Одень ее в батончику. Оце нам молока так налили. Йогурт робить буде дуже тяжелий. Так, оце батько сира купив. Гауда. У нового магазині, так? У нового магазині. Творог з ізюмом. Масло. Масло 82%, тільки мало, не мені діло. І метанка. А метані, як мама йшла в магазин і каже, доця, що купи? А я перечисляю хліба, булочки, яйця. А метані не надо. О, і коти. Глянь, молока нам на мені так смішно. А деньги, а деньги. Мама казала купити сметану. А деньги, мама казала деньги в бутончику.